Це відео, яке вчора близько 19-ї години відзняв очевидець Назар Сарабун. Чоловік каже, працював в офісі біля площі, з вулиці почув музику. Коли вийшов, побачив, що молодь танцює. Я прийшов, побачив там іноземних студентів, і багато поміж них в колі стояло то наших, я підозрюю, що це тернополяни. Так. З ними було і викладач з медичного університету, як потім я вже почув, і ще інші люди, які також там долучалися до бесіди. Так. Я підійшов до студентів і попросив їх вимкнути музику, тому що так не годиться. Відповідь, звісно, була такою не розуміти. От дівчина сказала, що цей захід вони проводять і таким чином вшановують пам'ять героїв АТО. Мені прийшлося взяти дівчину мікрофон і пояснити людям, що насправді відбувається, який сьогодні день, чому ми повинні піти там натомість в церкву помолитися, чи там поставити свічку, чи просто хоча б помовчати, і в тишині позгадувати. Іноземні студенти попросили вибачення за свої дії, а місцеві жителі все ж наполягали на тому, що так правильно робити, а що я зробив для того, так? А може вони так собі святкують, а може це нормально так святкувати. Проведення такого заходу на театральному майдані Тернополя з міською радою не погоджували, каже речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. В випадку проведення будь-яких заходів, які чи на театральному майдані, чи будь-яких загальних місць, тобто тим більше масових заходів, де буде кілька скупчення, велике скупчення кількості людей, необхідно інформувати про це як мінімум за добу. Документів дозвільних по цьому заходу не надавалося. Сьогодні на сторінці у соцмережі Facebook прес-секретар Тернопільського медуніверситету Яніна Чайківська опублікувала офіційну позицію вишу і вибачення. Каже, студенти, першокурсники і не знали про день жалоби. Це був не офіційний і не санкціонований захід, тому що вони не подавали ні прохання в університет про те, щоб проводити цей захід. Це була виключно їхня ініціатива. Це переважно студенти, які приїхали тільки на навчання. У них було бажання познайомитися ближче з тернополянами і в формі діалогу налагодити якусь комунікацію. Це було їхнє бажання. Про день жалоби вони нічого не знали насправді. Не знала і наша викладач, тому що день жалоби, він тільки нещодавно введений. Вони просто попросили її, як викладача, допомогти перекладати на українську мову і допомогти спілкуватися з українцями. З ними проведені бесіди, з ними проведена роз'яснювальна робота, і впродовж всього навчання в них будуть мати і зустрічі, і семінари, і тренінги, тому що це в нас на постійній основі проводиться з іноземними студентами, їм пояснюють культурні звичаї, традиції, пам'ятні дати, які є в Україні. Щодо викладача, це вже то адміністративні заходи. У себе на особистій сторінці у Фейсбуці вибачення опублікувала і викладачка Марина Тимощук, яка була зі студентами 29 серпня. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.